Мы сегодня ждем людей, должны приехать выбрать ходунки. Позвонили. Вчера тоже приезжали люди за ходунками. Мы не можем поэтому все вывезти. Ну, людям нужно. Півтора роки волонтерка з Кульбакіно Лариса Василовська допомагала місцевим жителям саме через гуманітарний штаб, що розташований у будинку культури. Починало як філіал Червоного Хреста, говорить жінка. Ми проработали з Красним Крестом до ноября місяця 22-го года. Команда була сформирована. У нас було 16 чоловік. Очень хороша команда. Вона зараз у мене є. А ми прийняли рішення командою зареєструвати неприбильну організацію благодійний фонд волонтери Кульбакіно. Ми зареєстрована організація во всіх, вот, і в налоговій, і везде, і в банках, і у нас везде все. Впрочем, я ж говорю, ми пройшли всі круги грамотні. Государственной регистрации, поэтому, в принципе, очень многие организации готовы с нами сейчас работать, поскольку мы официально зарегистрированы как неприбыльная организация, как благодійний фонд. Колишній директор будинку культури зараз у Збройних силах України, говорить виконуючий обов'язки заступника директора Олексій Свіченко. Саме він дав волонтерам дозвіл на перебування у приміщенні закладу. Ніяких договорів заключено не було, це було все у усній формі. В кінці травня місяця нам поставили задачу, що дають 90 днів для того, щоб розібратись з всіма проблемами будинку культури, та з 1 вересня почати роботу вже по нашій спеціальності, художню, творчу роботу. Начальник управління культури Юрій Любаров пояснює, волонтерам дозволено перебувати у будинку культури для координування, інформування та консультації місцевих жителів. Утім, речі та гуманітарну допомогу необхідно вивезти. Ще на початку літа було прийнято рішення, що всі наші заклади культури готуються к вересню, готуються к відкриттю. І тому, де в нас були і зараз знаходяться волонтерські центри, це не тільки стосується будинку Кульбакіно, в нас є волонтерські центри і в деяких інших установах культури, і в бібліотеках, і в палацах культури, ми їх попросили звільнити частину приміщень, ту, яку вони під склад будинок культури, ми запропонували усім волонтерським організаціям використовувати як центр спілкування з громадою, з містянами і в тому числі і той благодійної організації. Ми підписували, щоб не виселяли, підписи були, щоб хай тут будуть. Ну, якщо так розібратися, то дітям теж потрібно де-то займатися, правильно? Тобто не ходить, як у нас Кульбакіно, це закрита територія. Взагалі не виїхати, не заїхати. А дітям-то треба десь займатися. Хоч їх, звісно, і мало зараз, але все рівно. Тобто треба якось вживатися і гуманітарки, і дітворі. Лариса Василовська говорить, іншого безкоштовного приміщення для надання допомоги вони не знайшли, а грошей на оренду не мають. То мы продолжим работу. У нас очень много гуманитарной помощи для людей, у нас очень много гуманитарной помощи для инвалидов, у нас очень много гуманитарной помощи для ВПОшников. Никуда, мы просто уходим. Мы нашли несколько помещений, ну, я ж не буду перечислять, гаражи, пустые квартиры, пустой магазин нам помогли предприниматели, дали просто пустой магазин. Мы просто складываем вещи, которые у нас либо прибывают грузы гуманитарные, либо мы вот вивозимо, у нас осталось совсем немного вивести, буквально, может быть, тут кілограм 500. Дирекція закладу має право попросити волонтерів звільнити приміщення будинку культури, так як ніяких договорів укладено не було, а будинок є комунальною власністю, розповів кореспондентам Суспільного юрист Юрій Барк в телефонній розмові. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.